Доброго ранку. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Олександр Гордієнко. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. У Центральній виборчій комісії станом на 6:30 порахували 81% протоколів з дільниць. На президентських виборах з понад 70% голосів перемагає Володимир Зеленський. В чинного президента Петра Порошенка – 24,5% голосів виборців. Володимир Зеленський переміг майже у всіх регіонах України. Петро Порошенко здобув перемогу у Львівській області та у закордонному виборчому окрузі. Активність громадян на виборах склала 62%, що нижче показника у першому турі виборів. Поблизу дільничної виборчої комісії 480815, що базується на території Миколаївського зоопарку, увагу виборців привернули невідомі чоловіки з дорожніми сумками. Виявилось, вони мешканці Дніпра. В сумці одного з них патрульні знайшли мисливську рушницю. Голова дільничної виборчої комісії номер 480815 Дмитро Топчий каже, розпочали роботу вчасно, правопорушень на дільниці зафіксовано не було. Станом на 16 годину проголосував 851 виборець. Це 58% від загальної кількості зі списку ДВК. Увагу декого привернуло скупчення чоловіків поблизу дільниці. Ми дізналися від виборців, коли вже під'їхала поліцейська машина з підкріпленням. Я вийшов туди на площу і побачив, що через дорогу якесь точиться таке якесь заворушення. Тоді вже від поліції дізнався, що там якісь молодики були, наче зі зброєю. От їх затримали. Далі я не знаю, що з ними сталося. Ніякого там впливу на роботу ДВК вони не чинили. Дійсно, у сумці одного з них патрульні знайшли мисливську рушницю, тож усі восьмеро віком від 23 до 28 років для з'ясування обставин були доставлені до відділу поліції, каже старший дільничний Інгульського райвідділу Андрій Данилюк. Ну, якоби з Дніпропетровської області приїхали устраюватися на роботу, куди конкретно, ніхто нічого не говорив. Катерина Балеєва, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. День довкілля у Миколаєві відзначили спортивними змаганнями та плогінгом, збором сміття на швидкість. Ми відзначаємо День довкілля, а також День Європи. І цими стартами ми заохочуємо дітей до легкої атлетики. Ці старти називаються «Веселі старти» за програмою «Дитяча легка атлетика». Урочисте шикування, гімн України, спільна розминка. Початок змагань. Внимание! Марш! Сім команд змагались у трьох видах естафет, потім отримали рукавички та сміттєві пакети. Прибирали територію парку «Перемога». У світі це вже поширений захід, екологічні просто суботники – це вже не дуже цікаво. Цікаво, але не, ну, більш дорослим людям. А якщо діти, вони їм цікаво побігати, повидикувати, але ж з користю до довкілля – це є плогінг, це є і змагання, і збирання мусора, і веселе проведення часу з друзями. На збір сміття виділили 20 хвилин. Після повернення команд відбулася церемонія нагородження. На другому місці. Тренер команди переможців Анна Мельник каже, взимку теж змагались. Втім, зараз їх рівень виріс. Мої емоції зашкалюють, тому що сама я спортсменка. Мої емоції зашкалюють, тому що я сама спортсменка. Переживала одне, але вже у тренерській діяльності я почала зовсім інші емоції відчувати. Адже тут переживаєш за кожного, не лише за себе. Вкладаєш у них душу, серце. Десятирічна Марія Федоренко говорить, збирати сміття на швидкість цікавіше, ніж просто прибирати. Мені подобалось, тому що
Мені сподобалось, тому що кричали «туди біжімо», «ні, туди біжімо», то праворуч, то ліворуч, то назад. Володимир Козіч мріє стати олімпійським чемпіоном з легкої атлетики. Але й тут було весело. Мені сподобалося збирати мусор. Я думаю, що це дуже класне заняття, тому що наше місце буде частіше. Ми так будемо більше допомагати природі і наш город буде процвітати. Всі учасники змагань отримали солодкі подарунки від організаторів, а переможці – медалі та дипломи. Валентина Гурова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Поки це все. Наступний випуск дивіться о 8:30.